Важливість складової роботи управління та одним із завдань органів місцевого самоврядування є популяризація спорту, олімпійського руху, залучення широких верств населення до занять фізичною культурою та спортом, до фізично активного дозвілля, формування здорового способу життя і проведення з цією метою спортивно-масових заходів, спортивних свят, конкурсів, фестивалів для всіх бажаючих та зацікавлених осіб, мешканців та гостей нашого міста. У 2021 році з метою реалізації вказаних завдань управлінням проведено наступну роботу. 7 березня 2021 року в Одесі на Приморському бульварі біля пам'ятника Дюку де Рішельє відбулося урочисте відкриття 3-го жіночого автораллі «Одеса Мама». Змагання були приурочені до свята 8 березня. Захід пішов за підтримки одеського міського голови Геннадія Труханова. Мета завдання – популяризація автомобільного спорту серед жінок. В автораллі взяли участь 32 жіночих екіпажа. А крім одесіток, у гонці були представлені два екіпажі з міст Києва і Маріуполя. Маршрут автораллі пролягав вулицями міста, де учасниці перегонів, не порушуючи правил дорожнього руху, проходили за маршрутом та виконували завдання. 21 березня відбувся 12-й одеський марафон перевершення. У акватичному марафоні взяли участь близько 100 бігунів, серед яких спортсмени-аматори та професіонали різних вікових категорій. Переможці та призери були вручені грамоти, медалі та подарунки. Під час акватичного марафону було дотримано всіх рекомендацій щодо запобігання ускладнення епідемічної ситуації внаслідок поширення коронавірусної хвороби. 30 травня в Одесі відбувся спортивно-масовий атлетичний захід «Одеса. Нова пошта. Напівмарафон». Маршрут напівмарафону пролягав історичними вулицями міста. Організаторами було проведено роботу і сертифікації трасу марафону з боку Асоціації міжнародних марафонів та пробігів АІМС, що значно підвищило статус змагань, дозволило залучити більшу кількість іноземних спортсменів, у тому числі професіоналів, оскільки участь у забігу дозволяє завойовувати очки, необхідні для отримання олімпійських ліцензій. В умовах пандемії та глобального дефіциту змагань проведення такого старту у нашому місті було знаковим. Відбулись забіги на дистанції 21, 10, 5, 1 кілометр, дитячі забіги на 500 та 100 метрів. У заході взяли участь понад 2 тисячі спортсменів з різних регіонів в країні. Усі учасники змагань отримали пам'ятні медалі та подарунки. 13 червня в Одесі відбувся традиційний міжнародний атлетичний спортивний масовий захід «Шестая Таврія в Одеса Халф-Марафон 2021». Урочисте відкриття о 8-й годині на Приморському бульварі. Відбулись забіги на дистанції 21, 10, 4, 2, естафети 3 по 5 та 1 по 6,1 кілометр, сімейний забіг на 1,6, дитячі забіги на 1500 та 100 метрів, а також забіг для ветеранів АТО, ветеранська десятка. У заході взяла участь близько 2,5 тисяч спортсменів, серед яких понад 100 тисяч спортсменів вийшли на старт основної дистанції на півмарафону. Всі учасники, які подавали свою дистанцію, отримали пам'ятні медалі фінішерів. Змагання проходили з дотриманням всіх санітарних норм та правил. Забіг відбувся в історичній частині міста. З метою створення безпечних умов для учасників заходу, а також мешканців та гостей міста, під час проведення змагань рух автотранспорту було тимчасово перекрито. 19 червня у рамках Олімпійського дня в Дендропарку Перемоги було організовано традиційне спортивне свято з акватичним забігом. У спортивному заході взяли участь близько 500 одеситів. Юні спортсмени, ветерани спорту, переможці та призери Олімпійських ігор різних років та представники спортивних комунальних шкіл міста Одеси. Традиційний Олімпійський день відкрив голова відділу Національного олімпійського комітету України в Одеській області олімпійський чемпіон Микола Мільчев. Головною подією спортивного свята став масовий забіг, у якому стартувало близько 350 хлопців та дівчат. Усі учасники змагання отримали сертифікати учасника Олімпійського дня, а переможці – призи від відділення Національного олімпійського комітету України в Одеській області. Також в межах співробітства управління та відділу Національного олімпійського комітету України в Одеській області в галузі популяризації фізичної культури і спорту хочу відмітити такі проекти, як «Олімпійський урок», «Олімпі-клаб», «Біактив». 9 вересня срібна призерка Олімпіади 16-го року вехтувальниця Олена Кровацька провела олімпійський урок для учнів в Одеській гімназії номер 1. 23 вересня вихованці КДУ США номер 5, призери всеукраїнських змагань з бадмінтону Дар'я Попова та Лев Талпа, а також їхній наставник Володимир Білус провели олімпійський урок для учнів Одеської гімназії номер 5. 13 жовтня чемпіонка України серед кадетів зі стрільби з луку Поліна Ткаченка та її тренер КДЮШ номер 17 Валерія Ткаченка провели олімпійський урок біактив для учнів 72-ї одеської школи. 22 жовтня заслужені майстри спорту України з фехтування Андрій Ягодка і Олена Кроватська провели для юних спортсменів відділення фехтування КДЮШ номер 13 від 7 до 14 років напрямок проєкту НОК України, Олімпі-клаб, чат з чемпіонами та навички лідерства. До речі, хочу звернути увагу, що відповідно до міської цільової програми розвиток фізичної культури та спорту в місті Одесі на 2023 роки відділення НОК в Одеській області отримує фінансову підтримку з міського бюджету у розмірі 200 тисяч гривень щорічно. З 21 червня
До 11 липня у парку Шевченка біля стадіону «Чорноморець» працювала футбольна фан-зона чемпіонату «Євро-2020». На території фан-зону був встановлений великий екран, перед яким на зеленому газоні під відкритим небом мали можливість розміститися вболівальники. У разі несприятливих погодних умов шанувальники футболу могли переміститися на територію стадіону «Чорноморець» та спостерігати за матчем з екранів арени. Перегляд матчів «Євро-2020» щоразу збирав у фан-зоні близько 2000 вболівальників. 27 червня в Одесі відбулась матчева зустріч з пляжного волейболу, учасниками якого були борці та боксери. Подібна зустріч стала першою в історії одеського спорту. Вона прийшла на 14 станції Великого Фонтану. У турнірі з пляжного волейболу взяли участь найкращі борці та боксери міста та області, а відпочиваючи на пляжі, змогли провести час на морі не банально та з цікавістю, адже турнір проходив на волейбольному майданчику одного з найбільших пляжів Одесі. Цього року було зареєстровано 4 команди. Серед гравців було віцемер Дмитро Жеман, відомий спортсмен Павло Журавльов, доразова чемпіонка Європи шахів, депутат Одеської міської ради Наталія Жукова та інші. За результатами перше місце отримала збірна зі спортивної боротьби, друге місце – Українська федерація пляжної боротьби, третє місце – збірна з боксу та четверте місце – збірна самбо. 3 липня за сприянням управління в Дюкомському парку відбувся спортивний фестиваль «Одеса Wrestling Jump 2021» за участю військово-морських сил Сполучених Штатів Америки. Зустріч була присвячена боротьбі, спорту, здоровому способу життя, фізичному та духовному розвитку молоді та дітей. На одному борцівському клубі зібрались вихованці спортивних клубів та федерації нашого міста. Присутні мали можливість взяти участь у навчально-тренувальному процесі разом з представниками військово-морського флоту США, а саме екіпажу американського «Смінцу Рос», який перебував в Одесі в рамках багатонаціональних військових навчань «Сюрприз-2021». Девіз свята був «Спорт – посол миру», адже саме спорт об'єднує навколо себе мільйони людей у всьому світі. Ініціатива проведення фестивалю належить президенту Одеської обласної федерації греко-римської боротьби та Брайану Веглету, представнику військово-морських сил США. Захід підтримали керівники міського та обласного управління спорту, представники депутатського корпусу, члени асоціації спортсменів-християн, ветерани спортивного руху та інші. 4 липня за сприяння управління в дендропарку «Перемогу» відбувся благодійний забіг «Reality Run 2021». Захід організований представниками соціально-відповідального бізнесу. Кошти, зібрані під час заходу, спрямовані на придбання дорогих слухових апаратів для дітей спеціальної школи-інтернату НРЦ «Чути серцем». Участь у заході взяли понад 300 осіб. 10 та 11 липня в Одесі відбулись дві велосипедні гонки. 20-та велосипедна гонка «Меморіал Уточкіна», присвячена пам'яті видатного одеситового гонщика Сергія Уточкіна, традиційна велогонка «Одеса Гран-прі». Заходи проходили в історичній частині міста. У змаганнях, крім одесітів, взяли участь велосипедісти з Києва, Львова, Запоріжжя, Полтави, Херсона та Чорноморська. Також серед уболівальників були військові моряки з різних країн, які брали участь у навчаннях «Сюрприз-2021». Переможці та призери змагань були нагороджені медалями, а також подарунками від партнерів та спонсорів. Велогонки в Одесі традиційно проводяться з метою популяризації велосипедного спорту, пропаганди здорового способу життя серед населення. До речі, Світлина, яку ви зараз бачите, бере участь у престижному конкурсі спортивної фотографії пам'яті Марка Гюнтера. Це робота одесіта Юрія Макаліса, яка називається «Погляд у майбутнє». Фото зроблене під час велогонки «Одеса Гран-прі 2021». 24 серпня на одеській трасі здоров'я відбувся забіг у вишиванках, присвячений до 30-літній незалежності України. 487 одеситів у святкових вишиванках пробігли дистанції 5 та 10 кілометрів. На фініші учасники отримали медалі, а трійка найшвидших фінішерів кожної дистанції – цінні подарунки. 29 серпня з 00 годин до 06 години в Одесі відбувся перший нічний марафон «Південний світанок», присвячений дню народження міста. У ньому взяли участь 46 спортсменів і любителів бігу з Одеси, Києва, а також гості із Словаччини, Молдови та Польщі. 4 вересня на пляжі Ланжерон четвертий раз стартувало міжнародне змагання з плавання на відкритій воді «Оушенмен Одеса 2021». Захід незмінно проходить за підтримки одеського міського голови Геннадія Труханова. «Оушенмен» – це міжнародний проєкт, який надає можливість перевірити власні сили, витривалість і сміливість. Серія популярна у світі, викликає великий інтерес серед українських плавців, любителів і професіоналів. Цього року в Одесі, крім українських спортсменів, у змаганнях також брали участь плавці з Туреччини, Молдови, Казахстану, Італії, Іспанії, Білорусі, Чилі, Канади та Об'єднаних Арабських Еміратах. Всього на запис зареєструвалось 700 учасників. Від імені міського голови спортсменів привітав, давши старт запливу, заступник міського голови Павло Вугельман. Змагання проходили 2 дні. Одеський етап складається з 6 запливів на різні дистанції в різних вікових групах.
Забої на 5 та 10 кілометрів є кваліфікаційними для участі в чемпіонаті світу. Організатор змагань в Україні – громадська організація Українська федерація здорового способу життя, президент Васта Шовковська. Змагання вже стало для Одеси традиційним і вересневим заходом і проводяться або з нагоди Дня міста, або в рамках Днів фізичної культури і спорту України. 11 вересня до Дня фізичної культури та спорту в Україні в Одесі відбувся масштабний фестиваль спорту. Програма фестивалю складалась з майстер-класів фітнес-клубів під керівництвом відомих фітнес-інструкторів, майстер-класів з греко-римської та вільної боротьби, боротьби самбо, сімейного турніру шахів та традиційного легкоатлетичного забігу в гору Потьомкінськими сходами. У рамках святкування відбулися різні спортивні розваги, розіграш призів серед активних уболівальників та учасників фестивалю. Приєднатися міг кожен, незалежно від віку. На честь свята також відбулося шанування спортсменів. Одесити та гості міста привітав одеський міський голова, заслужений працівник фізичної культури та спорту України Геннадій Труханов, який визначив досягнення одеських спортсменів та розповів про розвиток спорту в Одесі. Цього дня одеський міський голова особливу увагу приділив вшануванню паралімпійців, які привезли в Одесу з Токіо золоту, срібну та дві бронзові медалі. Це Ірина Шетнік, Роман Полянський та Андрій Дорошенко. Крім того, відбулося вручення муніципальної премії Одеського міського голови «Спортивна столиця» кращим спортсменам міста Одеси за результати спортивних досягнень минулого року. 11 вересня у День фізичної культури і спорту біля кінотеатру «Вимпіл» молоді спортсмени-екстремали випробували новий скейт-парк у сквері «Вимпіл». На майданчику встановлені спеціальні рампи і трампліни, на яких спортсмени ж можуть вчитися і виконувати трюки. 18 вересня у рамках святкування Дня фізичної культури та спорту України в Одесі у парку культури та відпочинку імені Горького відкрили новий майданчик для занять боксом. Проєкт реалізований за сприянням Одеської обласної та міської федерації боксу. Особливості майданчика – це хороша вентиляція влаштованого каркасно-тентового приміщення та доступ всіх бажаючих без оплати. На новому літньому майданчику встановлено рінг олімпійського розміру. Це дозволить проводити дітей та дорослих змагання високого рівня. Також на даній площадці перебувають тренери КДЮ США номер 5, які завжди надають професійні консультації з даного виду спорту. З 25 по 26 вересня в Одесі відбувся 48-й традиційний туристичний перехід 100 кілометрів за 24 години поясом слави та 39-й міжнародний велоралі 100 кілометрів за 10 годин поясом слави. Захід приурочений до Дня визволення Одеси 10 квітня і традиційно проводиться в перші вихідні квітня. Проте другий рік поспіль марафон перенесений на вересень у зв'язку з карантинними обмеженнями. 21 вересня у парку Шевченка на Алії Слави відбулась церемонія покладання квітів до меморіалу пам'ятника невідомому матросу та урочисте відкриття традиційного змагання 100 кілометрів поясом слави. У змаганнях взяло участь понад 100 марафонців і близько 2,7 тисяч велосипедистів з усієї України, а також представники з Нідерландів, Польщі і Швеції. На дистанції змагань учасники вийшли сім'ями і трудовими колективами. Обмежень за віком не було. Маршрут щорічної сотки традиційно проліг південною частиною пояса слави. Учасники змагань отримують сертифікати учасника заходу та пам'ятні медалі. 2 жовтня в рамках популяризації фізичної культури та спорту серед трудових колективів на муніципальному стадіоні «Спартак» відбувся турнір з міні-футболу на кубок департаменту міського господарства Одеської міської ради серед команд підприємств житлового комунального господарства міста Одеси. Маю зауважити, що кожного року, згідно до міського плану календаря спортивних змагань та масових заходів в місті Одесі, проводиться понад 600 спортивних змагань, участь яких бере саме спортсмени з Одеси та інших міст України. Цього року найбільш знакомі, а отже і масовими, серед них стали. 10 по 14 березня в місті Одесі на базі спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву імені Бориса Давидовича Літвака проходить 7-й традиційний турнір, присвячений пам'яті героїв України Бориса Давидовича Літвака. Турнір проводиться з баскетболу та волейболу. 14 по 17 травня у місті Одесі відбулось вразу 3 турніри зі спортивних танців, зокрема міжнародні змагання Одеса Танц Фестивал, чемпіонат України та чемпіонат світу серед професіоналів. У змаганнях прийняли участь близько тисячі спортсменів з Молдови, Румунії, Словаччини, Росії, Болгарії та 12 областей України. 25 травня на спортивних базах одеських загальноміських школ номер 32 та 73 НВК 84 цей Фонтанський та Сумні Отрада проведена перша районний етап міських змагань з футболу «Одеся шкільна футбольна ліга» сезону 2021. Під боротьби за звання переможців взяла участь команда одеських шкіл 28, 65, 84, 32, 69, 8, 46, 56, 59 та багато інших. Арбітрами районних змагань виступив суддя Одеської обласної футбольної асоціації.
За підсумками змагань переможцями районного етапу змагань стали у старшій військовій категорії команди одеських ЗОШ номер 46, 65, 73 та НВК 90, а у молодшій віковій категорії команди одеських ЗОШ номер 28, 50, 67 та 69. 28 травня на стадіоні «Спартак» відбувся фінал міських змагань з футболу «Одеська шкільна футбольна ліга». Переможці та призери турніру нагороджені грамотами, медалями та кубками. Крім того, команди переможцям було вручено подарунки, футбольну форму та футбольні м'ячі. Відповідно до пунктів 19.32, пунктів 4.15, розділу 4 єдиного плану календаря спортивних змагань та масових заходів Одеси на 21 рік затвердженим розпорядженням Одеського міського голови в місті Одесі реалізується спільний проєкт управління з фізичної культури та спорту Одеської міської ради, департаменту освіти Одеської міської ради та Федерації дзюдо України «Дитяча ліга дзюдо», який проходить у форматі командного турніру для дітей різних вікових груп. Безпосереднім організатором змагань та промоутером турніру виступає громадська організація «Спортивний клуб дзюдо самбо Європа». Змагання складається з двох дивізіонів та охоплює цього року близько тисячі спортсменів, хлопчиків та дівчат майже у всіх регіонів України. 16-20 червня на базі санаторію «Біла акація» в Одесі відбувся всеукраїнський турнір шахів «Кубок Чорного моря» серед юнаків та дівчат до 16 років. За результатами змагань переможців та призерів турніру були передані до Міжнародної федерації шахів для обрахунку рейтингів ФІДЕ. З 12-15 червня в Одесі відбувся відкритий всеукраїнський рейтинговий турнір «Південне Пальміра» з КНВТФ, який зібрав понад 500 спортсменів-учасників з усієї України. 12-14 червня відбулись традиційні 10-ті всеукраїнські змагання «Перлина Одеси» з танцювального спорту. У змаганнях прийняли участь близько 2000 спортсменів. Популяризація одеського спорту цього року десь вийшла із-за межі нашого міста. Так, за результатами перемови, проведених Одеською міською радою з муніципалітетом міста побратима Йокогама, муніципалітетами двох міст проведена онлайн-зустріч між представниками спортивного клубу «Дзюдо Європа» міста Одеси, Україна, та асоціації «Дзюдо міста побратима Йокогама, Японія». 21 листопада 2021 року у спортивній залі Одеського ліцею «Європейський». У спортивному заході взяли участь заступники Одеського міського голови, надзвичайний повноважний посол України в Японії, колеги з муніципалітету міста Йокогама, керівництво асоціації дзюдо Йокогами, тренери та вихованці спортивного клубу «Дзюдо Європа». Під час майстер-класів тренер асоціації дзюдо Йокогами продемонстрували техніки ката, вихованці спортивного клубу «Дзюдо Європа» виступали з вітальною демонстрацією. Під час майстер-класів одеські тренери та спортсмени продемонстрували високий рівень підготовки, їх навички були високо оцінені японською стороною. Вже наприкінці 2021 року, 24 грудня, відбулось відкриття оновленого спортивного майданчику, розташований по проспекту Небесної Сотні 6. У 2020 році рішенням виконавчого комітету Одеської міської ради на баланс КП «Стадіон Спартак» було передано майданчик на проспект Небесної Сотні, де спочатку 2000-х років знаходився скейт-парк. Об'єкт не виконував своїх функцій та перебував в аварійному стані. У зв'язку з цим, за дорученням Одеського міського голови, було розпочато роботу з благоустрою та обладнання цієї локації. За позабюджетні кошти комунального підприємства «Стадіон Спартак» було проведено реконструкцію майданчика, облаштовано накриту льодову ковзанку, скейт-парк, пункт надання першої медичної допомоги, організовано простір для проведення культурно-масових заходів, ігор, конкурсів та інших. Управлінням також ведеться інформаційна робота шляхом проведення прес-конференцій, виступів на радіо, розміщення матеріалів на офіційному сайті Одеської міської ради та в соціальних мережах. Службовці управління особисто приймають участь у спортивних змаганнях. Окремо хочу відмітити підготовку інформації про видатних спортсменів для розміщення рекламних площинах міста Одеси, проєкт «Гордість Одеси». У 2021 році розміщено 7 кращих спортсменів та 5 команд з видів спорту на 23 сітівайтах та 20 білбордах міста. Це Корчмар Кирило та Янко Уганна, чемпіони світу зі спортивних танців, Матрічка Вікторія, переможця етапу Кубка світу шахів, Крамаренко Анастасія, срібна призерка чемпіонату Європи з боксу, Кулієв Джамал, бронзовий призер чемпіонату Європи з боксу, Бальжик Вікторія, срібна призерка чемпіонату світу з боротьби самбо, Воропаєв Олександр, бронзовий призер чемпіонату світу з боротьби самбо, команди «Морські вовки» з хокею шайбою U10, чемпіони України, команда «Морські вовки» з хокею шайбою U13, чемпіони України, жіноча збірна команда «Одеса» з регбі-7, чемпіони України, команда «Біпо Одеса» з дюшор імені Літвака, чемпіони України сезону 2021 серед чоловіків, та команда «Інтерхім» з дюшор імені Літвака, чемпіонки України з баскетболу серед жіночих команд вищої ліги. На жаль, пандемія здійснює свої впливи на нашу роботу, у зв'язку з чим вдається провести не всі заплановані заходи.
Більшість із висвітлених сьогодні подій відбувається на підставі розпорядження Одеського міського голови, співвиконавцями яких завжди виступають та незмінно надають значний обсяг допомоги Департамент муніципальної безпеки Одеської міської ради, Департамент охорони здоров'я Одеської міської ради, Департамент інформації та цифрових рішень, Департамент міського господарства, Департамент транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху, Управління реклами, районні адміністрації, комунальне підприємство електричних мереж зовнішнього освітлення Одеської світла, комунальна установа рятувально-водолазна служба Одеської міської ради. Також маю особисто відмінити спільну роботу з Департаментом освіти Одеської міської ради, Департаментом внутрішньої політики Одеської міської ради, Департаментом міжнародного співробітництва та маркетингу Одеської міської ради та Департаментом культури та туризму. Активно долучаються до роботи управління і представники депутатського корпусу Одеської міської ради. Отже, користуючись нагодою, хочу висловити щиру подяку колегам за надану протягом року сприяння та допомогу у проведенні заходів, спрямованих на розвиток, популяризацію спорту в місті Одесі. Дякую за увагу. У мене все.